У Харкові триває кампанія з підготовки комунального господарства до нового опалювального сезону. Роботи з перевірки, перекладки та ремонту ведуться по всьому місту. Зокрема, і в Холоногірському районі. Так, по вулиці Великій Панасівській тепловики замінюють внутрішньоквартальні мережі. Проводимо заміну теплотраси розподільче від магістрального трубопровода до центрального теплового пункту. Виконуємо цю роботу діаметром 76-89 в спіроізоляції. Це нова ізоляція, технологія, яка була примінена для економії, для зменшення теплових витрат. От. І підключаємо будинок, який ви бачите тут. Чотириповерхових два будинки задіяні тут підключення від цього ЦТП. Цей трубопровод відпрацював більше 20 років і були дефекти. І за цього приходиться міняти. Також немаловажно було в прошлому році, там рядом ділянка, де підключено магістраль, були влучання, осколки від ракети. І частково теж міняли ми там цей трубопровод ділянками, там, де були влучання. Там було прийнято рішення по заміні. Тут 450 метрів трубопроводу замінимо. Паралельно співробітники теплових мереж перевіряють на справність всі районні котельні, що готують гарячу воду та теплоносі для району. Техобслуговування проводиться навіть на нових об'єктах, що були зведені минулоріч. У Холоногірському районі таких є небагато, але вони суттєво допомагають у критичних ситуаціях. Виконуємо роботи по перевірці електрообладнання, кіпівське обладнання, також тепломеханічне обладнання, це і засувки треба перевірити, де були в опалювальний період, підтікали, може, десь сальники набити, десь треба замінити засувку. Котельня обслуговує 19 житлових будинків, 2 дитячих садочка, і в літній період ми її задіюємо, щоб не включати магістраль для підключення пологового будинку, там ще один дитячий садочок і будинок від другого центрального теплового пункту. Потужність її 11 гігакалорій. Взагалі, лише в Холоногірському районі в рамках підготовки до нового опалювального сезону, кажуть спеціалісти, потрібно привести до ладу 48 котелень, більше 30 центральних та 5 індивідуальних теплових пунктів та 3 магістральні насосні станції. На деяких об'єктах роботи вже виконані, на інших працюють тепловики. Мета – виконати роботи так, щоб бути готовими до будь-яких ситуацій, що можуть виникати у прифронтовому Харкові, критичну інфраструктуру якого рашисти часто тероризують ракетними атаками. Ми у цьому році замінили практично 160 одиниць запірної арматури. Відремонтували також десь біля 200 одиниць. Ті матеріали, ті трубопроводи, які завозяться нам, ну, ми майже стараємося зразу ж і укладувати згідно плану. Ну, достатньо і матеріалів, щоб виконати, підготовити до зими наш район. План Б у нас завжди готовий з початку війни. Нам за минулий рік завезли дуже багато бензогенераторів. Ми поставили їх в ті теплові пункти, в ті котельні, там, де є опасність розмороження. На випадок відключення на ТЕЦ ми їх будемо також задіювати і вже й задіювали в прошлому році. Ви ж знаєте, що ми 8 разів перезапускали всю систему опалення. Я за 26 років такого не пам'ятаю. Дуже складно було, дуже як-то зненацька. Ну, тим виконали свої поставлені задачі, і тепло було подано людям. Леся Гопельок, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Новини Харків.